Ось. На сьогоднішній день це вже друга машинка моя. Значить, теж, що розкажу, значить, машина 68-го року. Дизайн теж специфічний, багато нікелю, навіть чого варті сама ігольна пластина і кришка, практично дзеркало. Дуже багато, сказати, швидше за все, хром на вигляд. По керуванню дуже не є складна машина. Тобто, знову ж таки, крок, зигзаг, положення ліве-праве голки, верхній натяг, регулятор верхнього натягу нитки, значить, включення, виключення. Нетипово теж, якщо всі є кнопочками, то ця прокруткою. Тобто в одну сторону і за годинниковою стрілкою завжди крутимо і вона включає-виключає. Теж присутня ще така, якби на ідеалах. Ідеал Deluxe, ідеал Automatic. Вони чимось схожі між собою. Ці, до речі, машини, анкера дуже популярні от зараз таких часів в Європі різних моделей. Зокрема, це модель ZZ151. Дуже, якби теж, є ще старші, більш дизайном такі 60-х, щось дизайн з такими полосками продольними. Теж цікаві машини. Давайте повернусь до цієї машини. Значить, мотор вроді би 70-ка, а може навіть 90-ка. Солідно стоїть на ній. От. Далі, намотка проходить таким чином, кладеться. Тут якби стоїть два штирка, але це не означає, що тут можна шити двойною голкою. Двойною не можна, тому що в цій машині гніздо саме челнока ходить за голкою вліво-вправо, тобто воно доганяє, тобто розташоване звідси. От, і воно якби двойна голка просто влетить в челнок і зламається відразу. Тобто двойною голкою вона шити не може. Хоча ця машина, чим вона не така машина, як челноки, які і шпульні ковпачки закладаються спереді взад. Тут, відповідно, зліва направо. Є якби такий момент, коли челнок, обертаючись, голка в різний момент приходить до челнока. І вони якби зустрічаються в різний момент. Тобто є правий і лівий укол під час зігзагу. От. Лівий, верніше, і правий. Тобто і челнок зустрічається в різний момент з голкою. То в цій машинці він зустрічається завжди в один і самий момент, тому що челнок якби рухається за голкою вліво, вправо. Такі. В цій, що якби розвернути сюди, тобто при проходженні, наприклад, правого уколу голки при зігзагу, тобто челнок більш швидше пробігає до нього, а при лівому більш пізніше. Тобто інколи при вибагливих тканинах він може провисання не встигнути утворитися і вийде пропуск саме на правій частині, а на лівій буде нормально йти, тобто, тому що там голка більший хід має, поки до нього дойде остріє челнока. В цій машині якби такого нема, хоча є якби, можливість, нема можливості шити двойною голкою. Йдемо далі. Намотка. Намотка проходить так. Ось така коротка інструкція на ній. Стосовно намотки. Намотка. Ось тут є трошечки намотки, видно. Я б сказав, що намотка повинна бути швидше за все, як от в деяких машинах влаштована ось таким чином. Тобто в подолці в радянській стоїть ще тут штирьочок, і він якби нитка ставиться тут. І потім так само вузол розташований намотки, як і тут. Тобто йде сюди, тут запихається шпулька, защелкується, підкручується вал і крутиться. Звук досить непоганий. Дуже люблю, коли вони, знаєте, якби не стукотять, гарно, акуратно собі має такий
це у нас заправка. Її можна так, я думаю, тут ще є маленький отвір. Я би ще й так заправив. Хоча по інструкції у нас так і є. Навіть нитка, проходячи в цей отвір, вона буде повертатися в нього, що я досі не думав, що воно так має бути. Не дивився в інструкції, чесно кажучи. От. Добре, давайте так. Не тікай. Добре, вверх пішла. Є. Сюди. От, потім знову повертаємося в цей же отвір. От, тут ще є у нас значок один. Присувався. Потім ще така пружинка біля голки і відповідно заправляємо зліва направо. Є. Ось. Далі. Шпульний ковпачок. Ось така чорна ниточка у нас тут буде. Так, щось трошки засильно. Трошки назад. Добре. Ще я що помітив, в цьому шпульному ковпачку на дні встановлена така якби прозора, схожа на шайбу. Це такий елемент, дозволяє ковзати. Часто приносять на ремонт машини, в яких, я думаю, ви теж, можливо, таке робили. Тобто беруть, вирізають з тряпочки кружочок з дірочкою і вставляють його тут. Це якби дозволяє ковзати. Але тряпочка, що вона не так робить? Вона все-таки за тряпочку більш краще в ворс чіпляється, і він там може накопичуватись більш краще. І тряпочка дуже багато займає проміжку. Хіба дуже тоненьку тряпочку вставляти туди. Тоді буде тертя буде, більш ковзати має. Так, тут зажимаємо. Перший укол. Так, нитку витягнули. Так, ну що, знову ж таки, сама тонка тканина вдвічі. Я сподіваюся, що в один ніхто не хоче шити. Попробуємо. Значить, пройдемося по керуванню. Тобто це крок. У ньому є віконечко, в якому проглядаються цифри. Це довжина в міліметрах. Ось таки, це у нас регулятор зігзагу від 0 до 5 мм в сторону. Тобто ще присутні два таких елемента, таких якби гвинта, які зафіксовують. Оскільки від 0 до 5 він повертається сам на пружині, тобто його треба фіксувати. Тобто є оцих два, вони обмежують, якщо подивитись, ходить за ним. З одної сторони і з другої сторони. Тобто його можна обмежувати в якійсь межі, і він вже там не буде ходити. Просто сильніше треба затиснути. І він тут. Ось відео трошки буде зрізане, тому що в мене на одній карті пам'яті закінчилось місце. Почну далі. Значить, тонка тканина вдвоє. Попробуємо. Так, в даному випадку у нас стоїть невеличкий зігзаг, давайте переміщуємо його все-таки напряму. Нижня нитка чорна, верхня біла. Можна натяг трошки посилити. Зараз тоді включу, перейду на зігзаг. Значить, обмеження знімаю, переставляю на п'ятірку і доганяю оцим обмежувачем, який не дає йому повернутися до нуля.
Ну от, низ доволі гарно, верх чуть-чуть збирає. Ну верхня, я б сказав, все-таки верхня натягнута трошки засильно. Я її ще розслаблю. І пройдуться ще повторно. Ось, десь, ну, одиничку поставлю. Ще далі вже буде 0. Ще якщо почути, воно таким якби щелчком іде, це, мабуть, все-таки голка дуже гостра. Десь вона там має якусь... Можливо, ні. Можливо, так щелкає сам балон, так щелкає таким невеличким іде. Ну, попробую помінятися. Так. Значить, в цій машині голка запихається до опору. Зріз на колбі, який йде, він йде направо. І заправляється голка зліва направо. Я розумію, що на відео нічого не видно, але мені треба заправити. Ось таким чином вона прийшла. Ну, попробуємо ще разок. Дуже натяг легенький, тримаю зажати. Ходюся ще разок і натяг зажму. Все-таки пропуску. Щоб не зачепилось. При тонкій тканині завжди прийдеться натяг трошки його з ним гратися. Через те, що вона дуже ніжна і будь-який рух може пережати натяг, і він буде вже замість того, щоб ти вільно, буде стягувати. Ну, то це вже чуть якби краще. Останній вийшов непогано. Добре, перейду до джинсу. Значить, 2 і тут 6 слоїв. Почнемо з, наприклад, 6. Так, зв'язок забираємо пряма. О, кнопка з буквою R, зворотній крок. Так, на такі можна чуть зажати. Так, знову ж таки зигзаг. Так, закінчилась нитка. От. А тут уже з'явилася біла. А була чорна. Ну, менше з тим. Принаймні я з джинсом розібрався. Тепер хочу перейти все-таки на шкіру. Раз, тут якби закладаю, перевіряю, дуже слабо на шкіру, збільшую за годинниковою стрілкою сильніше і достатньо. Все в міру. Добре. Значить, шкіру хочу пробувати титаном. Що у нас там? Поліестер, поліефір. Польський виробник. Це 60-й номер. В катушці 1000 метрів. Значить, от можна поставити ось отак, але вона буде дуже валяти. Варіант перший. Або ставити її за машинкою, тоді десь далеко вона буде зніматися. Отак от кольцями через верх. Або можна все-таки продумати і поставити. Я от такі от вирізав картонку.
От. Цю нитку обриваємо. От, ставлю картонку і, наприклад, оце. Ну, бачите, отвір великий. Ставлю катушку. Вона приблизно такого розміру, акуратно входить і менш-більш буде крутитися. От, щоб не переселяти, бо там є такий оце вушко, я зроблю по-іншому. Я прив'яжу вузлик і перетягну. Ось отак. Ось ниточка побігла. Звісно, в голку вона не пройде, тому перед голкою прийдеться обрізати і наново заправляти. Так, я ще раз спробую поміняти на трошки грубшу голку. Знову ж таки повторюсь, зрізом на ковбі в праву сторону. Голка завжди запихається до упора і не потрібно там регулювати її якимось чином по висоті. Тобто вона вже повинна бути відрегульована і вставлятись до упора. Так, є. Так, притримую нитку, роблю укол. От витягнула нижню нитку, вставляємо. Тобто, якщо брати, от шкірка у нас одежна, трошки різниця, тут якась коричневіша, тут ззовні одинаково. От. Ще от який момент. Значить, у нас є регулятор опускання піднімання зубів, видно, як рухаються зуби. Тобто в нижньому положенні зуби просто не будуть дотягати, а в верхній перепіднімаються вище і вище. Значить, ставлю з тефлоном лапку. Вона буде розрахована тільки на пряму строчку. Так, тут у нас зигзаг. Припустимо, я зламаю голку. От пряма і по центру має стояти. Так, це фіксую. Так. Щось там не так. Нижня нитка кудись ділася. Ох, тут якісь слої, такі ниток. Давайте перемотаю все-таки, бо інакше мене знов сюрпризи будуть чекати. Намотаю небагато, невелику кількість. Так. Так, що тут не так? Ну, до цього треба буде ще глянути. Щоб у нас тут було відмінно. Так, сюди на низ. Так, знову ж таки повертаємося в цей отвір. Так, є. Так. Так, шпульку.
за годинниковою стрілкою. Воно трошки зажати. Добре. Хвостиком вверх. Взагалі на тефлоновій лапці, взагалі це прямострочна лапка з тефлоновим покриттям. Покриття воно дуже ніжне і краще в холосту не їхати, тому що зуби будуть пороти і воно буквально дуже тоненьке. Якби для шкіри воно добре, тому що воно йде відсутність тертя. І буде дуже добре сковзати і протяжка буде відмінювати. Але коли просто будуть зуби їхати, цього не потрібно робити. Так. Так, ще чуть зажму. Тут регулюється прижим лапки, можна чуть послабити, щоб позаокруглювати. Ось так вийшло. Три слоя, тут два слоя, тут десь зустрічається перемішку. Тут буде, наприклад, з краю можна до 4 досягнути. На прямих ділянках треба відтискати все-таки. Інакше воно трошки буде виляти, буде нерівно. На цій машині так, крок. Є 4 мм є залізно. Тобто 5, звісно, там не зробити, конструктив тут не дозволяє. Тут скільки є, стільки є. Ніби все. З недоліку, що би я відзначив, це в самій підставка. Підставка якби пластмасова, тому десь при перевозці, якби, так, зараз вижу, ставлю. Видно, що тут якби дірочка, немає самої гумки. Але я поставив іншу таку, якби спеціально для прокладочка, вона буває і з коркового дерева. Ще плюс усилив самі петлі, які завіси, які тримають машинку, тому що теж тут є на цій стороні були тріщинки невеличкі, і воно якби могло вивалюватися в другу сторону. Я посилив, позакручував. Що мотор, до речі, мотор 75 Вт має. 5000 оборотів. Машина важка, дуже важка. Десь я ще не важу, але я думаю, десь так кілограм 18 вона має. Це суцільний чугун, навіть ці всі кришки це теж метал. Ось таке. Все.